Олег Ляшко, Радикальна партія. Українська помісна церква – це наріжний камінь в фундаменті незалежної держави. Тому команда Радикальної партії одноголосно підтримає звернення до Вселенського патріарха про визнання автокефалії і незалежності Української церкви. Хотів би звернутися до президента Порошенка. Ми з увагою вислухали ваш виступ. Ви правильно сказали про те, що для подолання російської агресії треба єдність. Але, шановний Петро Олексійович, це не все, що треба для подолання російської агресії. Для подолання російської агресії, крім єдності, ще треба чесність і справедливість, чого, на жаль, немає в нинішньої влади. Від опозиційного блоку до слова.